об'єднавчий собор, безкорисливість та силу духу сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас сьогодні про підсумки тижня, що минає. Тож, мої колеги, далі про таке. Збори резервістів без паніки до виконання обов'язків. Новий рейс, міжнародне сполучення. Ремонт доріг, масштабна реконструкція, смарт-лічильники, облік води, пропонований підприємцям. Маленька рятівниця, історії яких могло і не бути. Сила духу – жити попри все. Воїни світла – ті, хто допомагає та воює. Також сьогодні про особливості запровадження воєнного стану та як це торкнеться Закарпаттю, про візит політиків, збої в роботі, доходи бюджетів, діряві дахи та застереження від прем'єра облгазом. Про це все та набагато більше дивіться вже за мить. 15 грудня відбудеться об'єднавчий собор щодо української автокефалії. Про це заявив президент України Петро Порошенко. За словами президента, патріарх Варфоломій листи із запрошеннями взяти участь у цій події надіслав ієрархам Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви та ієрархам Української православної церкви Московського патріархату. Однак Українська православна церква Московського патріархату від участі в об'єднавчому соборі відмовилась. Про це повідомив глава інформаційно-просвітницького відділу УПЦ МП архієпископ Климент. Нагадаю, учасники об'єднавчого собору повинні обрати предстоятеля незалежної автокефальної помісної православної церкви. Новообраному предстоятелю і буде вручено томос про автокефалію Української православної церкви. На цьому тижні президент вніс до Верховної Ради проект закону про припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією. Верховна Рада закон, внесений президентом України, ухвалила. За нього проголосували 277 народних депутатів. У законі вказується, що припинення дії договору зумовлено збройною агресією Росії проти України, що становить істотне порушення цього договору. У пояснювальній записці сказано, що триваюча агресія Російської Федерації спричинила істотні порушення більшості статей договору, про що Україна систематично наголошує у дипломатичному листуванні з Російською Федерацією. Також зазначається, що низка істотних порушень договору стала предметом справ у міжнародних судових інстанціях, розгляд яких наразі триває. Нагадаю, 25 листопада в районі Керченської протоки російські прикордонники обстріляли українські військові судна і захопили два малі броньовані артилерійські катери «Бердянськ» і «Нікополь» та рейдовий буксир «Яни Капу». Разом із 24 моряками, троє з яких за підтвердженою росіянами інформацією отримали поранення. У відповідь на агресію Російської Федерації з 26 листопада до 26 грудня в 10 областях України запроваджено воєнний стан. На Закарпатті загалом нараховують близько 5 тисяч осіб, які брали участь в АТО та операції об'єднаних сил. На період воєнного стану військові комісаріати проводять навчальні збори резервістів першої черги. Мова про війну не йде, але вони мають бути готові до відсічі збройної агресії. Тому резервісти зобов'язані з'явитися до військових частин, в яких проходили строкову службу чи будь-яку іншу. Це стосується військовиків, котрі проходили строкову службу під час мобілізації та мають досвід в АТО та операції об'єднаних сил, призвані за мобілізацію, за контракт та звільнення в запас. Перевага надається чоловікам до 40 років. При отриманні виклику негайно прибути до військового комісаріату для участі у навчальних зборах. Цим самим ми продемонструємо готовність військовозобов'язаних Закарпаття до виконання конституційного обов'язку по захисту нашої батьківщини. Після звільнення зі служби в 5-денний термін прибути для постановки на облік по місцю проживання до відповідного військового комісаріату. Проходження навчальних зборів не є добровільним, тож тим, хто їх проігнорує, світить кримінальна відповідальність за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу. Шановні резервісти оперативного резерву першої черги, не ставте в нас в патову ситуацію, тому що ті, хто за викликом не прийде, ми вимушені будемо ініціювати оформлення матеріалів і направлення їх до правоохоронних органів з подальшою передачею до суду. Хлопці, батьківщина потребує вас. Ми вас закликаємо. Нагадаю, за словами військових, про відправку на війну мови не йде. Резервістів відправлятимуть до навчальних центрів на 15-20-денний термін. На цей період за ними зберігається робоче місце. Держава гарантує страхування, харчування, забезпечення одягом та військовою формою, передбачене медичне та грошове забезпечення. Старші офіцерські звання, майор-полковник отримують по 24 гривні на добу, рядові – по 12 гривень. Крім добових, виплачується і грошове забезпечення. Воно також залежить від звання. І межує в таких сумах від 2643 рядовому складу до 3348
гривень старшому офіцерському складу. Стосовно навчальних зборів, вже пішли різні чутки. Громадян закликають не довіряти неперевіреній інформації. Начебто їм дзвонять із невідомих номерів, представляються працівниками військових комісаріатів і дають вказівки зібрати на 9-ту годину сьогодні до військового комісаріату всіх чоловіків від 18 до 60 років. Інша версія – від 20 до 60 років. Це абсолютно недостовірна інформація. Ну і для уточнення інформації діє цілодобова гаряча лінія, яку ви бачите на екрані. Про те, що воєнний стан запровадили на Тячівщині – це черговий фейк. 4 грудня зранку в інтернеті з'явилася інформація, нібито, цитую, на Тячівщині оголошено про воєнний стан, всі організації оперативно зібрались на нараду в Тячівську РДА. Інформацію цю в Тячівській райдержадміністрації категорично спростовують. Ніякого воєнного стану – це фейк. На сайті новини Закарпаття сьогодні було опубліковано, що в Тячівському районі оголошений стан. Воєнний стан оголошує президент і рішення Верховної Ради. Всі ми знаємо, де оголошено і які дії проводяться в тих областях. Тячівський район працює в звичному режимі, ніяких воєнних станів немає. Наразі сторінка з фейковою інформацією на сайтах видалена. Жителям Тячівщини кажуть, хвилюватися не варто. Район живе і працює в звичному режимі, а громадян закликають до спокою та не вірити неперевіреній інформації. І до подій економічних. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що планує провести глобальну перевірку облгазів-монополістів, які нараховують жителям незрозумілі борги і завищують ціну на ГЕС. Про це він сказав під час години запитань до уряду у Верховній Раді. Перед цим лідер радикальної партії Олег Ляшко поскаржився, що людям заднім числом нараховують борги за газ та виставляють суми в рахунках вищих за встановлені Кабінетом міністрів. Прем'єр зазначив, що також бачив подібні повідомлення, додав, що ініціює глобальну перевірку місцевих облгазів. Зокрема, в листопаді більшість побутових споживачів України отримали від своїх постачальників газу платіжки з донарахуванням за жовтень і попередженням про донарахування за 3 попередні роки зі значними сумами. Зазначалося, що Нацкомісія з тарифів вже відреагувала на ці порушення. І до інших подій. Цього тижня на Закарпатті з робочим візитом перебував лідер партії «Основа» Сергій Тарута. Під час зустрічі з журналістами політик звернув увагу на пріоритети та напрямки розвитку України та представив очільника партії в нашій області. За кілька днів Сергій Тарута встиг зустрітись з журналістами. Був на екскурсії з керівниками та трудовим колективом товариства «Фішер Україна». Під час зустрічі з журналістами політик звернув увагу на пріоритетах та напрямках розвитку України. Партія Сергія Тарути «Основа» ставить перед собою створення інвестиційного попиту для України та підняття рівня економіки. Не менше, ніж на 10% в рік. На думку лідера партії Сергія Тарути, наша країна має всі ресурси для подальшого її розвитку. Потрібні тільки чіткі дії та стратегія. В країні треба більше заробляти, менше вже витрачати неможливо. Сьогодні треба робити сучасну Україну, яка буде конкурентна в світі. Ми ставимо за мету бути 30-ю економікою в світі до 30-го року. І поки це ще можливо. І це залежить від 19-го року. Країна стане успішною, коли будуть розвиватися регіони, а тому для кожної області своя індивідуальна стратегія. Безумовно, її основі пріоритет надається створенню нових робочих місць, відновленню спеціальних економічних зон, розвиток туризму та інших галузей. Це має бути спільна робота, яка об'єднає всю еліту, справжню еліту, а не той просто, хто себе цим називає еліту, наукову, виробничу Закарпаття, яка зможе показати Закарпатському регіону ту мрію, до якої в якій всі захочуть жити, а не міняти паспорт на угорський, словацький чи будь-який інший, чи румунський. А тому абсолютно неправильним народний депутат України вважає введення воєнного стану в Україні. На думку політика, це рішення жодним чином не вирішує питання Керченського проливу та Донбасу. Каже, це тільки налякало українців та змусило підвищити без того високий відсоток міграції. Зараз вони загнали себе в кут. Тепер треба президенту якось лікувати медійне суспільство, тому що всі зрозуміли, і рейтинг його дуже впав. І тому зараз пропонують, а давайте зараз закон про ОТГ, яким якраз цим законом про воєнний стан взяли, відмінили. Далі зараз починається, давайте розірвемо договір дружби з Росією. Це тільки для того, щоб зараз якось переключити зор на інші проблеми. Оскільки не були внесені зміни в закон про військовий стан, автоматично введення на будь-якій території означає утискання прав і свобод громадян по всій території України. Відповідно, і в Ужгороді, і в Києві, і в тих 10 регіонах, які сказали, сьогодні без санкції суду може бути арешт, може бути оглянуто будь-яке приміщення, і це всі розуміють.
Як приклад того, що можна розвивати бізнес та працювати в Україні, серед успішних підприємств на Україні Сергій Тарута вважає товариство «Фішер Україна», офіційного представника відомого бренда австрійського лижного спорядження «Фішер в Україні». Щоб дізнатись більше про компанію, лідер партії завітав на екскурсію до підприємства. Це сьогодні найбільше виробництво в світі. І це зроблено тут, на землі Закарпаття, в Україні. Це показує можливості нашої і інженерної думки, і можливості наших фахівців, людей, які сьогодні роблять більше мільйона пар лиж. Під час екскурсії представники партії «Основа» мали змогу поспілкуватися з робітниками фабрики, які працюють над створенням лиж, хокейних ключок та іншого спортивного спорядження, та побачити весь процес створення необхідного спорядження для зимових видів спорту. 15 років. 15 років? А зараз вже на вашій продукції весь світ їздить. Тепло, тепло. Сергій Тарута наголосив на професіоналізмі людей, які займаються виробництвом, та на тому, як вміло використовують можливості та ресурси Закарпаття для виготовлення готової продукції, яка продається по всьому світу. Це якраз найкращий приклад, коли ми заїжджали сюди і бачили деревину, як її треба використовувати вже не в якості сировини, а в якості готового продукта з високою добавленою вартістю. Це показує можливості України і це показує, що треба не сировину продавати, а готову якісну продукцію. І дуже приємно, що якість українського виробництва лише на сьогоднішній день є одною з найкращих в світі. Лідер партії «Основа» вважає, що основними чинниками успіху компанії є мета, стратегія, команда та репутація. Створює завжди людина. Людина, яка повірила, що це може бути, яка створила навколо себе команду, яка довела інвесторам, що давайте інвестуйте, тут є поблизу деревина, і ми покажемо, що ці інвестиції будуть корисні. І тому інвестори повірили, і за короткий час це стало найсучаснішим виробництвом. Сергій Тарута побажав компанії розвитку та процвітання та популяризації лижного спорту в Україні. І що мені хотілося побажати? Щоб все ж таки в Україні з'явилася культура лиж, культура того, що це дуже гарний і відпочинок, і тренування організму, і тому, щоб попит був не тільки в Європі, але попит був і в нашій Україні. І я дуже вдячний керівництву підприємства, вдячний власникам підприємства, які зробили найсучасніше виробництво і далі мають плани по розвитку. Наступного року партія планує взяти участь у президентських, парламентських виборах та виборах до ОТГ. Натомість розвивати партію на Закарпатті буде банкір з понад 20-річним досвідом роботи Мирослав Гісем. Розповідає, план дій є. Тож командою разом з успішними людьми, людьми справи, готові показати на прикладі нашої області, як можна досягнути високих результатів. Використовуючи книжку «Доктрину збалансованого розвитку», яка була презентована Сергієм Олексійовичем Тарутою в минулому році на бізнес-форумі, яка лягає в основу нашої партії «Основа», де прописані всі аксіоми, всі моменти економічні, всі юридичні аспекти для того, щоб дійсно будувати наше майбутнє, створювати бізнес, створювати робочі місця, розвивати Закарпаття і нашу країну. Збої в роботі онлайн-сервісів «Укрзалізниці» вже кілька днів турбують українців. Повідомлення про те, що електронний сервіс купівлі квитків дав збій, почали з'являтися в соцмережах ще 4 грудня. Мовляв, гроші списуються, квитки не приходять, місця в потяг, які люди забронювали, знову з'являються у продажу. Натомість в «Укрзалізниці» пояснили, що у зв'язку зі збільшенням у 6 разів навантаження на онлайн-систему продажу квитків стався збій у роботі сервісу. «Укрзалізниця» просить клієнтів із розумінням ставитися до ситуації, що склалася, зазначили у компанії. А згодом додали, що вони змушені були запровадити деякі обмеження, аби стабілізувати ситуацію.
Довгоочікуваний перший рейс сполучення Мукачево-Будапешт стартує 9 грудня цього року. Це буде щоденний прямий безпересадковий маршрут. Рухомий склад, що курсуватиме Євроколією, належить угорським залізницям. Про це повідомив очільник залізничного відомства України. У дорозі поїзд близько 6 годин. З початку року є й позитивна тенденція. Кількість наших пасажирів, що мандрували до Європи, збільшилась вдвічі. Євген Кравцов повідомив, наразі тривають переговори з колегами з Чехії та Словаччини для запуску маршруту до Праги. Під час перебування з робочим візитом на Закарпатті радник голови Державного агентства автодоріг України розповів і так само підтвердив інформацію про імовірний запуск цього рейсу вже наступного року та про плани щодо запуску міжнародних та внутрішніх рейсів залізниці. З 9 декабря появиться поїзд Ужгород-Запорожье, который свяжет Ужгород и Закарпатскую область не только с Запорожьем, но и с миллионным Днепром и Кировоградом. А также очень скоро уже регулярно начнут курсировать поезда по европейской колее из Будапешта в Мукачево. А в обозримое будущее, это следующий год, появится также регулярный поезд по евроколее из Мукачево в Прагу. Ну и не стоит забывать, что за это время появился поезд Киев-Солотвина, который обеспечил жителям Восточного Закарпатья, это 600 тысяч человек, возможность ежедневно ездить на прямом поезде в Киев. Эта инициатива была и моя лично, и она была поддержана народными депутатами Украины Валерием Лунченко, Робертом Горватом и Василием Петевкой. И нас удалось консолидировать позицию на уровне правительства, чтобы эти инициативы были реализованы. Голова парламентського комітету з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна в п'ятницю заявила, що починаючи з понеділка, 3 грудня, практично на всіх митницях блокується митне оформлення транспортних засобів із іноземною реєстрацією, що зриває реалізацію законаної парламентом пільгової процедури розмитнення таких автомобілів. За її даними, деякі з людей стоять в черзі по кілька діб, а кількість таких машин вже сягнула 700. Ніна Южаніна повідомила, що звертається до НАБУ з метою компетентної оцінки ситуації. Вона нагадала, що минуло майже 2 тижні, як набули чинності закони, що вирішують питання митного оформлення та держреєстрації автомобілів з іноземною реєстрацією. Проте, незважаючи на зростання кількості охочих розмитнити свої машини якнайшвидше, імплементація законів рухається вкрай повільно. Тож, як вирішуватиметься ситуація надалі, ми розкажемо у наступних випусках новин. У листопаді до місцевих бюджетів платниками податків сплачено рекордну у 2018 році суму – 23 мільярди 200 мільйонів гривень. Про це повідомляється на порталі ДФС. Порівняно з листопадом 2017 року надходження зросли на 22% або більше як на 4 мільярди. Загалом протягом січня-листопада 2018 року до місцевих бюджетів надійшло майже 210 мільярдів гривень платежів, що контролюється ДФС. Це на майже 38 мільярдів перевищують надходження відповідного періоду минулого року. Надходження податків та зборів на доходи фізичних осіб у листопаді склали майже 21 мільярд, і порівняно з листопадом минулого року ці надходження так само зростали на 26%. За січень-листопад цього року місцеві бюджети Закарпаття виконали планові показники доходів загального фонду в середньому на 103,5%. П'ятірка лідерів перевиконання виглядає таким чином. Ужгород отримав на 31 мільйон більше гривень понад плану. Мукачівський та Виноградівський райони, Ужгородський і Тячівський райони серед лідерів. Обласний бюджет перевиконано на 8,5 мільйонів гривень. Ну а п'ятірка аутсайдерів виконання бюджетів по Закарпаттю виглядає так. Місто Мукачево не добрало понад 25 мільйонів гривень. Іржавська об'єднана територіальна громада, Перечинський район та місто Берегово і Баранинська ОТГ. І в продовження теми раціонального використання коштів місцевих бюджетів. Жителі багатоповерхівки, що по вулиці Гойде 5, звернулись до нашої редакції по допомогу. Покрівля їхнього будинку вже не витримує жодної критики. Вода зі стель не просто лється і затоплює квартири на нижніх поверхах. Про ці проблеми та чи передбачені роботи з цих питань наступного року Олена Добра розкаже більше. У дитячій кімнаті у будинку, де проживає пан Олександр, діти не граються. Тут вже давно оселився грибок та пліснява. У повітрі стоїть жахливий сморід, та покрівля вже не протікає, з неї буквально йде дощ. Трирічна донька пані Олександра змушена була покинути свою кімнатку. Батько вже у відчаї, адже протягом 5 років звертався усюди, але проблема так і не вирішилась. Ми зверталися, останній раз зверталися вчора, ходили в ІТВ-сервіс. Вони нам запропонували зробити трьохсторонній договор. Вони зроблять, але тільки над нашою квартирою. Вони казали, це ви заплатите, і ми за ці гроші, які ви заплатите, спишемо вам частину боргу. Така сама ситуація і в сусідніх квартирах п'ятиповерхівки, що по вулиці Гойди 5. Більше того, вода вже через підлогу потрапляє у квартири, що розташовані на 4-му поверсі. Стіни вкриває грибком і отруює повітря смородом, але справа ніяк не зрушиться з місця. Вертався чоловік
із сусідом разом вони пішли в домоуправу нашу чи в ЖЕК. Чоловік сказав предоставити акт обстеження. Акта обстеження не змогли предоставити, бо його просто не було, того акта обстеження. На відміну від цього будинку, у сусідньому, ще по вулиці Гойди, 3, нещодавно зробили капітальний ремонт даху. Хоч термінового ремонту він і не потребував. У мене там сусід є і періодично треба виходити на кришу. Можливо, треба було десь робити якийсь поточний ремонт, але капітально, щоб робити, я ж такої потреби не бачу. До речі, це також може і підтвердити сусід. Серед будинків, що включили до плану ремонту бюджету 2019 рік, будинок Гойди 5 знову-таки відсутній, говорить депутат міської ради Юрій Кравчук. Мене виникає питання, як визначається цей порядок? Тобто, чому саме ті будинки включені у 2019 рік? Я сумніваюся, що вони так само настільки нагально потребують капітального ремонту, як, наприклад, цей будинок. Наша знімальна група поспілкувалася з мешканцями будинку Латорична 3, дах якого саме буде ремонтуватися, щоб з'ясувати, наскільки стан їхньої покрівлі вимагає негайного втручання. Потолки у нас не протікають. Сухо, все хорошо, прекрасно. Я не чую, щоб хтось жалувався на кришу, що вона тече. Порядок проведення цих капітальних ремонтів є, Мукачеві, на мою думку, непрозорим. Тобто, як управління міського господарства якось само вирішує, який саме дах ремонтувати. Неважливо від того, чи який найбільше потребує ремонту, а по якихось своїх, скажімо, побажаннях. Зневірені мукачівці сподіваються, що їх почують, і міська рада зможе правильно розставити пріоритети, а раціональніше розподілити кошти і звернути увагу на нагальні потреби. А маленька дівчинка вірить, що невдовзі повернеться до своєї сухої та затишної дитячої кімнати. Ну, а на засіданні виконкому у Мукачеві ухвалили дозвіл на оприлюднення проекту про затвердження порядку встановлення та використання вузлів обліку споживання води з засобами дистанційної передачі, лічильників, вимірювання. За словами керівника комунального підприємства «Мукачівводоканал» Ігоря Федорняка, такі заходи дозволять вирішити проблему з чітким обліком води. Наразі в місті 6 підприємств вже встановили смарт-лічильники. Ну, а частина підприємців з таким нововведенням не погоджується. Кажуть, не розуміють, чому вони зі власних кишень мають сплачувати за ці нововведення. Ну і підозрюють, що з часом такі зміни торкнуться всього населення. Виконком Мукачевської міської ради пропонує населенню, а спочатку підприємцям, замінити лічильники старого зразку на лічильники із дистанційною передачею інформації, так звані смарт-лічильники. По-перше, це нібито невідповідність старих лічильників сучасним умовам до стандартів. Ці мотиви, на наш погляд, не витримують ніякої критики, тому що цей лічильник розрахований на роботу протягом 12 років, що підтверджено технічним паспортом лічильника. Також ще однією причиною виконком зазначає те, що за допомогою старого лічильника підприємцям вдавалось красти воду і платити менше. Проте на деяких підприємствах кажуть, для того, щоб вкрасти воду, вона принаймні повинна бути. Якщо вже зайшла річ у щотчиках, то спочатку треба продумати, як благоустроїти людей, щоб у кожного в квартирі була вода. У мене на підприємстві, ми відкриваємо 8:30, закриваємо 18 часов. З 8:30 води ми вже не бачимо, тому що її вже нету, а 18 часов її ще нету, тому що вона починається в 19 часов. Тобто можемо на воду попасти це десь з 12 до часу, і то не завжди. Яка річ може йти взагалі о щотчики, якщо води не існує? Але підприємці кажуть, що цей мотив стосується не лише їх, а й всіх громадян, оскільки переконані, найближчим часом такі зміни торкнуться кожного. У виступі начальника Мукачевського водоканалу прозвучало те, що лічильники нового зразку із дистанційної передачі даних будуть замінені спочатку, тут ключове слово «спочатку», для підприємців, які споживають води 20 метрів кубічних на місяць і більше. Далі заставлять перейти на ці лічильники всіх підприємців, а потім і заставлять населення. Як припускають підприємці, населення можуть обдурити. За рахунок бюджетних коштів будуть закупляти і встановлювати нові лічильники. До речі, у проєкті рішення виконкому інформація про вартість лічильника відсутня. Та із цього приводу вже є деякі припущення. Я думаю, що нам місцеві чиновники мали би її озвучити чи висвітлити. Але я думаю, що такий прилад сучасний буде коштувати в районі від 60 євро до 100 євро, і обійдеться кожному. Мене як підприємця цікавить, за чий рахунок будуть встановлювати ці нові лічильники. Якщо водоканал хоче якісь нововведення, осучаснення,
Тим паче, що вони підняли тарифи у два рази там недавно. Хай вони самі турбуються, хай встановлюють ці лічильники за свій кошт. Населення обурюється таким нововведенням, оскільки це дороговартісно, а лише нещодавно підвисили тарифи на плату за воду. Два місяці тому на вулицях Римського, Корсакова, Айвазовського, Глінки, Мусорського розпочали заміну водопровідних труб. Проте процес затримується через прориви води. Тут в багатьох містах прориви води. Вода просто витікає напрямик у ям. Організація, київська організація, яка робить заміну труб, вони займаються тільки тим, що зранку до вечора викачують воду. Стільки води витікає за ці два тижні, що такі витоки дуже сильні води. Як я підрахував, нам би хватило на весь район, на цілий рік мати безкоштовну воду. Потім та вода збирається у ями. Коли не подається вода, вона вся попадає у труби. Ця вода є брудною та непридатною для користування. Ба більше, її тут подають погодинно замість обіцяного цілодобового постачання. Місцеві скаржаться на якість та ціну за таку воду. Кажуть, та у нас така не сама дорога вода по Україні. Я кажу, сама дорога, в 5 разів дорожче, як в інших містах. Бо у нас постійно не дається вода, треба набирати баки, потім безбашенки. Тепер в мене погоріла безбашенка. Хто мені буде відшкодовувати ту безбашенку? Що така брудна вода промотече у нас у хати. Учасники громадської організації «Єдність краю» пропонують відкласти процес заміни лічильників. Ми пропонуємо, значить, дійсно, дочекатися законного виходу із гарантійного обслуговування, значить, вірніше, не гарантійного обслуговування, а терміну придатності даного лічильника, значить, і поступово переходити до заміни до новітніх лічильників, які будуть відповідати майже сучасним вимогам. Підприємці припускають, що такі нововведення проваджують, щоб перешкоджати їхній роботі. Ми вже, мені кажеться, більше платимо, як щось можна заробити. Придумали перед цим були газові лічильники. Як оказалося, поставили газові лічильники, дуже малий процент. Я один із тих, хто поставив, я не знаю, навіщо поставив, більше 6 тисяч заплатив, пользи не дає. Тобто, що лічильник поставили такий, що має передавати автоматом показники. Все одно не працює, все одно треба ходити, кланятися, унижатися постійно. Тож, у чиїх інтересах діє влада? Чи прислухається до пропозицій підприємців у виконкомі? Та чи варто чекати обов'язкової заміни лічильників усьому населенню, будемо дізнаватись. І на цьому тижні стало відомо, що прокуратура Закарпаття скерувала до суду обвинувальний акт щодо підприємця, який ухилився від сплати понад 2 мільйонів 700 тисяч податків. Встановлено, що підозрюваний за період 2014-2016 років не зареєструвався в якості платника податку на додану вартість, не подав податкові декларації з ПДВ до податкової інспекції, а свої фінансово-господарські операції з іншими суб'єктами господарювання по бухгалтерському та податковому обліках не відображав. За скоєне підозрюваному загрожує покарання у вигляді штрафу від 2 тисяч до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Наступний сюжет до уваги роботодавців. З нового року штрафи за порушення трудового законодавства ще більше зростуть. Це пов'язано з підвищенням з 1 січня 2019 року мінімальної заробітної плати на 12%. Найменше стягнуть з порушника мінімальну зарплату – 4173 гривні. Найбільший штраф може стягнути понад 417 тисяч гривень за недопущення до проведення перевірки. За що та скільки можуть накладати штрафні санкції на власників підприємств, знає більше Ірина Ковальчук. Неофіційно працює або не на тій посаді. Немає трудової угоди чи контракту, заробітна плата у конвертах – знайома ситуація. Практично кожен закарпатець, якщо сам не стикався з такими випадками, то 100% чув про них від знайомих. Офіційно не працюю. Чула, що так є, тому що наше законодавство несовершенне. Якби воно було б в допомогу підприємцям, то, мабуть, було б, не було б цих конвертів. Може бути невигідно, тому що великі податки, обороти в дане час у них, я б не сказала, що великі. А є багато такого, що в розходи невозможно взяти, розходи йдуть. А за счет чого жити? Так, звісно, чув, сам працював неофіційно на багатьох роботах. Тимчасово, ну це інколи потрібно. Менше платять податків, є можливість більше заробити інколи. На але тоді не маєте відрахування єдиного соціального внеску, тобто на пенсію немає відрахування. Так, я розумію, але я не зовсім вірю, що до моєї пенсії вона взагалі буде. От, я враховую, що зараз доречніше класти гроші на якісь зберігальні рахунки.
Допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, недотримання державних гарантій та пільг в оплаті праці та порушення строків виплат – такі найпоширеніші види порушень трудового законодавства. Так, за цей рік на Закарпатті комісійно інспекторами Держпраці спільно з представниками Фіскальної служби, Пенсійного фонду, органів місцевого самоврядування та Нацполіції обстежили майже 500 підприємств. Є у нас інспектори праці призначені і в об'єднаних територіальних громадах, і в міських радах міст обласного підпорядкування, тому спільно з ними і окремо вони, окремо ми проводимо перевірки з питання незадекларованої праці. Цього року вже дуже багато було проведено таких перевірок, зокрема нами було виявлено 105 роботодавців, які використовували найману працю працівників без укладення трудового договору. Ну, крім того, було виявлено кількість працівників, які були допущені до роботи без належного оформлення трудових відносин в кількості 505 осіб. З 1 січня 2019 року штрафні санкції за порушення трудового законодавства зростуть. У зв'язку з прийняттям державного бюджету на 2019 рік, ухвалений Верховною Радою, була змінена мінімальна заробітна плата. В цьому році вона становить 3723. У 2019 році вона буде становити 4173 гривні. І в зв'язку з зміною цього розміру відповідно міняються і всі фінансові санкції за порушення трудового законодавства. Так, з нового року за недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці, наприклад, за неоплату роботи у нічний час, у вихідний чи святковий день, понадурочно тощо, за кожного працівника роботодавець заплатить штраф у розмірі 10 мінімальних зарплат, тобто 41 730 гривень. Стільки ж стягнуть за порушення встановлених законом гарантій та пільг працівникам, які залучаються до виконання військових обов'язків. Фактичний допуск одного працівника до роботи без оформлення трудового договору буде виливатися кожному роботодавцю в сумі 142 190 гривень, який буде складатися із мінімального штрафу за кожного працівника. Ми казали, що тут у нас 30 мінімальних зарплат. Це у нас фінансовий такий штраф, а це ще адміністративний згідно кодексу законів про працю. Отже, звичайно, нікому не бажаємо, щоб вони попадали в таку, як ми кажемо, халепу. Понад 12,5 тисяч гривень стягнуть з роботодавця за порушення строків чи обсягів виплат зарплат. За інші випадки недотримання трудового законодавства, тобто за відсутність наказу, договору, табеля тощо, штраф у розмірі мінімалки – 4173 гривні за кожного працівника. Саме велика сума, яку би, звісно, нікому, як кажуть, не хотілося б таке побажати, за недопущення до проведення перевірки, там 100 розмірів мінімальних зарплат. Ну, це дійсно дуже велика сума – 417 тисяч 300 гривень. В цьому році, який закінчується, ми мали таких декілька випадків в Тячівському районі і в Мукачівському, де у нас були виявлені такі факти порушень за 3,5 працівників. Крім фінансових санкцій, на керівників може накладатися і адміністративний штраф. Його розмір, згідно статті 41 Кодексу України про працю, коливається від 8,5 тисяч до 17 тисяч гривень за кожен вид порушення. Всім нашим керівникам, власникам, фізичним особам-підприємцям, що обов'язково при прийнятті на роботу працівників ми маємо укладати трудовий договір, наказ, трудовий контракт, любу форму, в якій було б відображено, на яку посаду людина приймається, з яким посадовим окладом, який йому гарантуються права та обов'язки. І обов'язково, щоб не забували всі наші представники роботодавці про подання повідомлення до Державного фіскального органу відповідної форми, яке називається «Про прийняття на роботу працівника». Спочатку укладається договір з працівником, потім подається повідомлення про прийняття його на роботу або у електронному вигляді з використанням електронного цифрового підпису чи на флешці, або у паперовому. І лише на наступний день людина може приступати до виконання своїх посадових обов'язків. Несвоєчасне подання взагалі до Державної податкової служби повідомлення про прийняття на роботу працівника теж може вилитися в суму 5873 гривні. Це мінімальна заробітна плата і фінансова санкція, і, звичайно, адміністративний штраф на керівника або на уповноважену особу, яка має цим займатися. Тому за такими питаннями треба слідкувати, для того, щоб теж не попадати в такі ситуації.
Тож до уваги роботодавців, аби не платити чималі штрафи, уникайте порушень трудового законодавства. Звертаємо вашу увагу, щоб ви в новому році не забули своєчасно правильно оформили своїх працівників на роботу для уникнення подібних штрафних санкцій. В Хусті триває масштабна реконструкція міських доріг. Розпочали тут ремонти зі встановлення каналізаційних та водопровідних мереж. Оскільки обходиться відновлення шляхів, далі Вікторія Василенець. Ремонт доріг та будівництво каналізаційної мережі – міські пріоритети Хуста цього року. Наразі зароблено вже чимало, однак ще більше попереду. Серед найпотужніших центральних автошляхів міста залишилась одна – Львівська, котра вже на шляху перетворення. Адже тут триває реконструкція. Щодо інших бічних вулиць, то одні у черзі на оновлення дорожнього покриття, окреміше відремонтовані. Я би дуже хотів, щоб ми мали хороше вуличне покриття, хороші вулиці, бо це скращує наше місто і це буде більш привабливим ще наше місто для туристів, для гостей і для просто хустян, які по тим вулицям ходять. Тому мені сьогодні приємно констатувати той факт, що за останній період часу ми відремонтували деякі вулиці. Ну, це насамперед повністю заасфальтована вулиця Тимка. Це повністю у нас заасфальтована вулиця Терешкової. Завершили асфальтування вулиці Гойди. До слова, вулиця Гойди капітально відремонтована частково, а це від Чайковського до вулиці Зоряна. Тут облаштовані тротуари. Загальна вартість ремонту дещо більше 1 300 000. На Німецькій теж дорожне покриття відремонтовано капітально – це 1 754 000. Вулиця Тимка обійшлася у 685 тисяч гривень, а Терешкова – майже 300 тисяч. Добрянського вартує 1,5 мільйони. Вулиця Дружба – це дорога разом з тротуарами понад 6. Чижмаря – 850 тисяч. Ще би дуже хотілося, якщо нам дозволять погодні умови, зробити вулицю Київську, вулицю Пилипа Орлика і вулицю Тимирязєва. Крім того, цього року продовжили оновлення тротуарів на Волошина. Наразі ж кипить робота поблизу стадіону на вулиці Борканюка. Тут стартували і вкладення бордюрів. Щодо джерел фінансування дорожнього ремонту, то їх кілька. Однак в основному це державний та місцеві бюджети. Місцеве населення реагує схвально, однак є ті, хто ставиться скептично. Коли влаштовували асфальт, люди до 11 годин ночі, до 23 години не спали, всі дивились, це як-не-як історичний момент. Звичайно, трошки критикують, тому що зимою, в дощ, різні є перипетії, тобто є різні питання. Кожний висловлює свою думку, але це я і їм пояснював, і ми розуміємо, що це не наше питання, це питання підрядника. Якщо підрядник береться за виконання даних робіт, він відповідально несе відповідальність відповідно. Якщо не береться, значить він не несе відповідальність. В даному випадку підрядник бере на себе відповідальність, що асфальт буде. Передувала дорожня реконструкція, заміна усіх комунікацій, в тому числі будівництво каналізаційної мережі, бо подекуди вона взагалі відсутня. Останнім часом ситуацію у цьому напрямку теж вдалося значно покращити, каже міський голова. Наразі ж попередньо розпочати продовжують. Відтак нові каналізаційні труби з'явилися ще на кількох вулицях. Міністерство екології за допомогою Валерія Лунченка, народного депутата, ми отримали в цьому році 10 мільйонів 220 тисяч гривень на проведення каналізаційних сітей в нашому місті. Адже за останні багато років питання каналізації в нас залишалося відкритим, і ми це не могли робити. І, як ви пам'ятаєте, я обіцяв своїм хустянам, і зараз повторю свою обіцянку, що ми повинні ставити і класти асфальт тільки там, де в нас є вода, каналізація, кабелі. І дорожне покриття – це вже остання фаза, яка має завершити ту чи іншу вулицю у нашому місті. Так, цього року на Короткій збудували спочатку каналізаційну мережу, а потім встелили новеньке асфальтне покриття, якого, до речі, теж тут ніколи не було. Сьогодні ми маємо можливість бачити вдалу співпрацю органів місцевого самоврядування і громади, депутатів в цілому, незалежно від політичних вподобань. У нас навіть є такі вулиці, що повністю проведення всієї каналізації було протягом 2 днів-3. Тобто всі люди підключались майже 100%, вони розуміють, що це інвестиція дітей, внуків. Тому що більшість, ви знаєте, більшість людей у нас використовує воду з колодязів, і ці
ями фекальні, які в них були, септики викопані, вони змішувалися з колодязями. Вони розуміли, що це рано чи пізно приведе до біди. Вулиця Коротка увійшла до спільного проєкту, куди увійшли ще дві вулиці – Вітрова і Гайова. На них вже теж прокладені каналізаційні труби. Загальна кошторисна вартість проєкту – понад 2 мільйони гривень. До речі, Гайова вже теж заасфальтована, а Вітрова – у процесі. Є вулиці, які там давно, а є вулиці, яким у 1955 році була прорізана, наприклад, вулиця Київська. І вона ніколи не мала ні каналізації, а ніколи не мала ні асфальту, ні жодного ніякого покриття. Тобто, звичайно, всі раді, всі щасливі, що в такому тяжкому часі, як Україна перебуває тепер, все рівно щось в місті хусть робиться, розвивається. Не стоїмо на місці, і міська влада чує нас, чує депутата, чує громаду. Бо фактично депутат – це є голос народу. Якщо правильно донести бажання людей, то міська влада, звичайно, відреагує. Якщо ні, то все залежить від громади. Ще одне є прохання, звичайно, до громади. Інколи громада пасивна. Чим більше вона не мовчить, чим більше вона якісь дає поради, ініціативу проявляє, тим скоріше можна зробити певний фронт роботи. Тож Київська також готова до встелення дорожнього покриття. Тут вже є каналізація, обійшлась вона у мільйон гривень. А от на вулиці Гетьмана Пилипа Орлика робота по каналізуванню ще кипить. Коштує ця каналізація майже 2 мільйони гривень. Цьогоріч відкоригували проект каналізування на вулиці Тимирязєва загальною вартістю близько 2 мільйони гривень. Однак і це ще не все. Дуже складно у нас іде процес по каналізуванню, це вулиця Суворова і вулиця Тичини, тому що проєктом передбачено копання траншей порядка до 4,5 метрів. Це додаткові щити, це додаткові ускладнення. Погода зараз досить сировата і докопатися до такої глибини дуже-дуже складно. В день ми проходимо від 10 до 15 метрів, це надзвичайно мало. По іншим вулицям ми за одну добу могли пройти 30-40 метрів. Мова йде про вулицю Суворову, однак її завершать до кінця року, якщо дозволять погодні умови. Дорожне покриття на ній встелять вже року наступного. До слова, загальна кошторисна вартість проєкту з будівництва каналізаційної мережі по Суворова і Тичині – більше 5 мільйонів. На сьогоднішній день ми маємо по Міністерству екології 4 мільйони 100 тисяч. Решту ми будемо з бюджету міста дофінансовувати, тому дуже серйозна сума, але живуть хустяни, живуть люди, молоді сім'ї, це потрібно робити, бо майбутнє за каналізуванням, щоб потім, коли вже буде асфальтування, щоб люди могли мати і фекальну, і лівньову каналізацію, всі послуги комунальні, які ми повинні предоставити. Варто зауважити, що всі вищезгадані проекти мають два джерела фінансування. Окрім державного бюджету, залучені кошти із місцевого. Сьогодні це понад 10 мільйонів фінансує держава і близько 2,5 мільйонів – місто. Щодо під'єднання дворогосподарств до центральної каналізаційної мережі, то тут люди витрачають власний грошовий ресурс. Подвиг 11-річної дівчинки з Рахівщини, яка врятувала молодших братів та сестер. Трагедія багатодітної родини з міста Тячів, які залишились без даху над головою. Вкотре закликають не бути байдужими до слів вогнеборців. Ті з початком опалювального сезону не втомлюються закликати «Будьте обережними». Про людську біду, на якій, на щастя, обійшлося без жертв, та прохання про допомогу дивіться далі. Тихенько, мама прийде. Так 11-річна Соня намагалася заспокоїти своїх братиків і сестричку, рятуючи їх від пожежі. Всі вже спали, коли у будинку спалахнув вогонь. Крім 5 малолітніх дітей, в помешканні був дідусь. Але через хворобу він не міг самостійно пересуватися. Усю малечу Соня рятувала сама. Я взяла дітей, відкрила вікно і по одному вікно шла на дві. На траві я поклала їх, а потім вже кричали, аби прийшли люди, Вийка ще витягли. Люди прибігли, сусіди прибігли, витягли ще Вийку. Мати дівчинки того дня з наймолодшим Петриком поїхала до лікарні. Про пожежу дізналася від сусідів. Я одразу злякалася, що в мене там діти. Що там в мене діти, зате я злякалася, що я не знала, що може так Соня поступити, що вона може дітей всіх врятувати і Вуйка ще може врятувати. Я думала, що вже їх там немає. Я думала, що я їх не знайду живе. Каже, от мені одразу їхати в лікарню у нас у Кобилецькій. Я заїхала до їх у Кобилецьку лікарню, вони всі там лежали на одному лижечку.
Голі, боси. На момент прибуття рятувальників в будинку вже нікого не було. Чоловіка винесли з помешкання односельці. Вони й викликали пожежників. Ми, як рятувальники Закарпаття, пишаємося її діями, її мужністю, те, що дитина не розгубилася, не заплакала, вчинила досить оперативно, швидко, діяла грамотно. Вона евакуювала дітей через вікно, адже побачила, що шляхи для евакуації через двері відсутні. Поки що наразі причина встановлюється, однак у відповідному будинку було відсутнє електропостачання, тож ми виключаємо причину короткого замикання. Розглядається причина необережного поводження з пічним опаленням. Вогонь знищив усі речі і документи. Врятувати не вдалося нічого. Мати Раїсу з дітьми прихистила у себе тітка. Місцеві жителі допомагають одягом і харчами. 4 на 5, мабуть, це хата. Ми спимо на одну кровать. Скільки? Раз, 2, 3, 4, 5, є 6. 6? Да, 6. А куди б вони їхали? На вулицю зимою? Це ж не літо. За мужність і сміливість рятувальники нагородили Соню грамотою і подарували їй мобільний телефон. А невдовзі маленька рятівниця поїде до Києва отримувати свою нагороду на всеукраїнській премії «Герой-рятівник року». Я боялася забрати між шестичками, коли вони маленькі. Я можу скачити з вікна, вони ще маленькі, вони ще не ходять. Боялася, тільки я... Я що ж можу зробити? Кричати або вийти, а діти ще маленькі, вони ще не будуть кричати. Перебороти свій страх і врятувати життя, думати і відповідати за тих, хто поруч, маленька Соня у свої 11 років показала, що значить бути дорослою і відважною. Без даху над головою залишилася багатодітна родина Шелемба з міста Тячів. Їх будинок разом з майном знищила пожежа. На щастя, ніхто не постраждав, крім домашнього улюбленця. Собаку породи кокер-спанієль врятувати не вдалося. Це будинок номер 69 на вулиці Лазівській, що на околиці міста Тячів. Точніше, те, що від нього залишилося після пожежі, яка трапилася 2 грудня у неділю. Дах дерев'яної будівлі загорівся приблизно о 14-й годині, коли багатодітна родина Шелемба саме була вдома. На момент пожежі, крім батьків та 3 із 7 дітей сім'ї Шелемба, у будинку були ще й 3 братових дітей. Я почав каву пити, чую, щось почало тріскотіти, як будто когось пікардами стріляє. Я вийшов подивитися, вже почав шифер стріляти. Я швидко згойкав, діточок забрали. Ну, поки визвали пожарну, ми щось пробували витягати, але ми не вспівали, бо то все з дерева в мене. То настільки пам'ять розчинило, що невозможно було. Ні, то було, я і не пам'ятаю, бо я була в такому трансі, я лише виділа, виносять, горить, вибухи. То було жахливо. Дякую тим людям, що допомогли. Прийшли люди, допомагали, що могли. Ну, як назло, дивіться, ще й помпа, і та замерзла була вода, якраз морози були. Не можна було розкачати, а плам'я пішло, електрика все відключила, витки води було взяти. Приїхали рятувальники, почали тушити, ломити все, ну, видите самі, що варіанту не було ніякого. Понад 2 години рятувальники гасили пожежу, проте дах та майно всередині будинку згоріло практично вщент. Збитки сягають понад 150 тисяч гривень. Наразі багатодітна родина Шелемба, батьки та діти від 2 до 11 років, тимчасово живуть у братовій хаті поруч. У нас 7 дітей, 6 хлопчиків і 1 дівчинка. Старшому хлопчику 11 років, потім 10, 8, 6. 5 і 2 рочки у чоловікового брата вдома, доки він не прийде з заробітків. А куди має прийти? 10 грудня. А далі не знаємо, куди йти і що робити. Надіємося, що хтось допоможе. Звернулася за допомогою родина і до районної влади. Сьогодні є в них нагальна проблема і прохання допомогти їм з квартирою, вже й кошти є, але треба, ну, скажімо, квартиру віднайти для найму поки що, щоб вони мали де жити, і будівельні матеріали. Ну, включилися багато хто вже в цей процес, я думаю, що максимально, що зможемо, допоможемо цим людям. Тому що, ну, потребують дійсно допомоги. Звертаюся до всіх небайдужих, хто може допомогти. Початок грудня на Закарпатті виявився вогненебезпечний. Тож рятувальники попереджають – будьте обережними, адже опалювальний сезон в розпалі.
А героїня нашого наступного сюжету про допомогу не просить. На початку грудня в Україні згадують про людей з інвалідністю. Хтось не може ходити, хтось чути чи бачити. Але вони пристосовуються до світу, і ми вирішили показати життя людей з певними фізичними вадами не з боку, яке воно важке та нестерпне, а те, яким воно може бути. Якщо знайти в собі силу волі, якщо є бажання працювати на результат. Журналісти М-студіо поспілкувалися з неймовірно щирою та світлою чемпіонкою світу та України з фехтування на візках Надією Дьолох. Висновки робіть самі. Цю щиру та сильну дівчину представляти не потрібно. Чемпіонку світу та України з фехтування на візках Надію Дьолох мало хто не знає. 4 роки тому з пауерліфтингу Надія перейшла в інший вид спорту. Зараз фехтування вона буквально живе. Це й відчула перші секунди спілкування з нею. Те, як завзято і з якою любов'ю вона розповідає про свої шаблю та рапіру, з якими вона виборює перемоги для України і називає улюблену. Різниця в тому, ну якби що це. Ну, якби тут ручка зовсім інша, клинок, і тут це колюча зброя. Тобто для того, щоб ну, ти виграв, потрібно вколоти, щоб кнопочка нажала. А тут на шаблі самі, тут бачите, зовсім інша гарда, ручка, і тримається вона по-іншому вже. І повністю цілий клинок є, ну, тобто якщо ти доторкаєшся ну, до курточки, то відповідно неважливо, тут не обов'язково вколоти, це вже йде, як треба вдарити. Більше. Як показує практика, більше мене на шаблі виходить. Надія працює дуже наполегливо. За весь тиждень у неї тільки один вихідний – неділя. Тренується по кілька годин. Перед змаганнями тренування стаючи більш напруженими та удвічі довшими. Категорія А – це більше здоровіше. Надійка у нас фехтує в категорії Б. Це трошечки складніші, там уражені, де хребта, там люди, які не пересуваються своїми ногами, а в військах. І, чесно кажучи, вона дуже велика, у неї сили волі, вона справляється зі своїми труднощами, вона адаптована до всього, вона практично, ну, я ніколи від неї не почула, що вона втомлена, чи вона щось не може. За словами тренера, починала тренуватися в доволі скромних умовах. Пригадує, як показувала та розповідала трюки під баскетбольну гру. Тепер є місце, де тренуватися, цією можливістю шестірка спортсменів користується наповно. Восхищаюсь, да, цими людьми, тому що незалежно від того, що в них є проблеми по здоров'ю, якісь особисті, у кожного свої, і вони справляються з цим і повністю самостійно в цьому житті йдуть до своєї цілі. За досить короткий час нашого інтерв'ю я жодного разу не побачила смутку в очах Надії. Я бачу тільки жагу до перемоги. Бути корисним для суспільства та гідно представляти свою країну на міжнародних змаганнях. Можливо, саме ця риса сильного характеру Наді допомогла їй вирвати свої перемоги. Маю 2 золоті медалі, це в командних шабельних, особисту медаль на чемпіонаті Європи маю, 3 місце і 2 бронзові медалі з етапу Кубка світу. Одне командне, одне особисте. І 4 мої особисті медалі. Це з етапів Кубка світу, якби просто призові місця, 3 місце. А як вона задає темпу суперникам, яких прийнято називати здоровими, вражає. Було багато таких цікавих порад. Також під час пар, коли ми фехтуємо. Звичайно, ми не оминали різних веселощів, тому що треба розгрузитися, розвеселитися після важких боїв. Але так, якщо я щось не розумію, я запитаю, вона мені все розповідає. На Закарпатті люди з фізичними вадами представляють спорт у 4 нозологіях та 12 видах спорту, який на Закарпатті розвивається швидкими темпами. Практично навчально-тренувальні збори, участі в всеукраїнських і міжнародних змаганнях – це досить велика конкуренція, і з кожним роком держави всі в світі роблять акцент на роботу з людьми з інвалідністю, і з кожним роком результати все більші. В майбутньому закарпатська чемпіонка бачить себе соціальним працівником. Для цього вже здобуває освіту та роздумує, з чого почне роботу. Якщо людина народилася в місті Мукачів, а фехтування є лише в Ужгороді, ну, якби як в обласному центрі, то відповідно в Ужгороді потрібно мати гуртожиток, доступний транспорт, доступне житло. А вже інваспорт, якби ну в нас хороший інваспорт. Тобто вже тут підтримка буде, але саме нема людині де жити. Вже займатися ми маємо де. Навіть я би не сказала, що соціальні гуртожитки, а потрібно ці гуртожитки, що є, зробити просто доступними.
А поки вона готується до чемпіонату в Японії здобувати чергові медалі у свою колекцію. Ось так мрії та наполегливість людини здатні перебороти усі перепони на шляху. І ні візок, ні інші фізичні вади не зможуть зупинити людину, яка щодня йде до своєї цілі. Власне, грудень багатий на пам'ятні дати. Ці дні ми відзначаємо ще й День Збройних Сил України та День волонтерів. Нині ці два дні, як ніколи, актуальні, як волонтери рятували армію, поки армія рятує нас. Про дорослих та дітей, які з малку вчаться бути безкорисливими, Тетяна Легеза продовжить. Рату, ясеря, квадрат, п'ять, сім, чотири. Поки наші захисники відстоюють мир на Східному фронті, в тилу їх прикривають надійні плечі. Волонтери – це ті люди, які допомагають безкоштовно і людям, і тваринам. Коли в Україну 2014-го вірвалась війна, волонтери стали єдиною силою, котрі власними зусиллями та непоборним бажанням підтримували військових. Не стояли осторонь і їхали на схід для передачі гуманітарної допомоги. Тим самим самі ставали жертвами російського вторгнення, страт та підривів. А ворожа куля жертву не вибирала. Водії розвивали максимальну швидкість на вантажівках і так проїжджали до нас, щоб довести харчування і дистопливо. Звичайно, при будь-якому під'їзді, якщо так, ну, сепаратисти бачили, що рухається машина зі сторони українських військових, постійно були обстріли. Тому, ну, їм було без різниці, чи це волонтерський вантаж, чи це військовий. Тетяна Тюшка працює в Ужгородській школі номер 8. 26 травня 2014-го вчителька вперше приміряла амплуа волонтера. Легко не було, але й відступати нікуди, коли від простих речей залежить майбутнє всієї країни. Пригадує, якою працею заробляла нашим бійцям на 4 телевізори. Вночі нічого не видно. А той, хто озброєний був цими спеціальними приладами, вони бачать вночі людей такими червоними плямками. І людина не може від такого приладу заховатися. Тому як ви думаєте, хто був у програшному варіанті? Наші бійці, які не мали тепловізорів, чи ті, які на нас нападали і були озброєні ними? Наші. Наші були в слабшій позиції. І ми це тоді чудово розуміли. Тоді ми дуже багато збирали коштів, були і спонсори, які в нас регулярно надавали кошти, і закуповувалися тепловізори. Це було тоді дуже важливо, надзвичайно. Ми дуже пишалися тим своїм досягненням, тому що це були зміни по 7-8 годин. Для того, щоб назбирати такі кошти, це не один день і не один тиждень була пророблена така робота. Тепер безкорисливо допомагати іншим жінка вчить своїх учнів. В цьому класі волонтерство розвивають в різних напрямках. Я одразу з друзями, ми купляли бездомні собачки їсти. Ми збирали інколи кришки і здавали їх. Їх відвозили в Польщу і робили людям протези. В першому класі, в другому класі ми збирали. За свою небайдужість вчителька має кілька нагород, але одна з них таки найдорожча серцю та називає справжнім Оскаром. Оцей ведмідь це якби, можна сказати, Оскар. Тому що це рух підтримки закарпатських військових, з якими я співпрацюю вже багато років. Це, напевно, саме дороге. Але, ну, не можна ні одну нагороду применшити. Але це не моя нагорода особисто. Це нагорода цілого колективу. Саме в період Революції Гідності волонтерство як таке стартувало в Україні, і нині маємо чимало організацій, роботу яких важко оцінити. Знаходився в зоні АТО, також і получали, і ходили. Ну, все нормально, багато знайомих є, ну, в цій сфері. У нас час, ну, дуже важлива волонтерська робота. Ставлю побажати їм процвітання, всього самого найкращого. 5 грудня світова спільнота святкує День волонтера, сміливих, цілеспрямованих та небайдужих. Успіхів, желаю вдохновення і здоров'я, щоб їх нервів на все хватало, щоб були такі ж відзивчиві, роботящі. І, мабуть, тільки в Україні свято волонтерів переходить в інше – День Збройних Сил України. Своїм захисникам діти підготували листівки. Тут намальований ангел. Я відправлю її захисникам, які захищають нашу Україну. Вони захищають нас, вони хочуть, щоб у нас все було добре. Вони хочуть, щоб ми жили мирно. Яким студію передали адресатам. Дуже приємно. І тільки в єдності наша сила. Щоразу доводять і волонтери, і військовики.
слава Богу, що вони є. Вони в критичний момент зробили велику роботу, і це дуже добре. І якби було побільше щирих людей, які вміють жертвувати собою, то було б набагато краще, ніж те, що є зараз. І слава Богу, їм великий поклін і хвала. Тож допомагайте, добрі справи обов'язково повертаються. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте М-студіо в мережах кабельних операторів, цифровому мовленні на сайті mstudio.net.ua та в мережах Facebook та YouTube. Вдалого та мирного наступного тижня. Побачимось.